Конечно же, хотелось бы к концу октября, в начале ноября, чтобы уже начался чемпионат Украины. Я думаю, что это было бы реально, и реально было бы подготовиться в течение месяца. Відіскоп. Що стосується тих людей, яких хтось може зібрати в команду під назвою АТЕК, або Лаври, або Метеор, ще якось назвати, то ця людина повинна дати гарантії на сезон. Тобто повинна якось представити цю суму 500 тисяч і сказати, да, я беру на баланс цю команду, і вона дійде від початку чемпіонату, навіть від листопада до березня, скажімо так, до плей-офф. Ну, поки що елементарно, я так розумію, що видно, немає такої людини, яка може взяти на себе ці обов'язки. Хокейний клуб «АТЕК» і «Київські Лаври» зійшлися у фіналі турніру, який аж ніяк не дотягує до статусу професійного. Більша частина з восьми команд укомплектована гравцями-аматорами. На їхньому тлі виділяється хіба що «АТЕК», який і виступив організатором змагань. У цій команді зібрані професіонали. Минулого року більшість із них виступали у різних професійних клубах. Зараз вони вільні агенти і підтримують форму, тренуючись разом. Тому називати «АТЕК» професійним клубом, попри наявність профігравців, у складі неправильно. Вони у нас вільні агенти, але ну, ми тренуємося, граємо. Якщо буде якийсь турнір чи чемпіонат, я думаю, що будемо грати. Але перспектив там, з чемпіонатом України я поки що не бачу. Тобто, знаєте, що немає коштів, як і у клубів, так і у всіх клубів України. Це буде полуаматорський, якщо турнір, то він буде. Будемо грати. Попри наявність трьох клубів, зацікавлених у старті чемпіонату України з хокею, він не розпочинається. Бракує четвертого. Попри легку перемогу у фіналі напіваматорського турніру над напівпрофесійним складом київських лаврів з рахунком 5-2, АТЕК взяти участь у професійному турнірі не поспішає. Відтак, український хокей, який ще нещодавно дивував амбітними проектами на кшталт ХК Донбас або професійна хокейна ліга, зараз зсохся до фактично трьох професійних клубів і аматорських та дитячих турнірів. Треба вкладати гроші, щоб хокей розвивався. Щоб... Ні, звісно, просто для галочки можна пройти будь-який чемпіонат. Можна і на озері заліти і зіграти. Ви заявитесь командою і зіграємо з вами. А щоб, якщо хочуть, щоб був повноцінний чемпіонат, щоб росли хокеїсти. Тому що дитячі школи працюють, дітям, якщо вони будуть продовжувати виходити, захотять вийти на якийсь рівень, продовжувати грати в хокей, потрібна буде професіональна команда, яких зараз немає в Україні. У жовтні активно курсувала інформація відносно того, що без повноцінного професійного чемпіонату українські збірні не зможуть взяти участь у світових хокейних турнірах. Втім, як з'ясувалося, ця умова обов'язковою не є. Але лишається питання ігрової практики для хокеїстів-збірників. Без внутрішніх змагань доведеться розраховувати лише на легіонерів. Втім, чи вдасть їх взяти у необхідний час для підготовчих зборів? Нинішні проблеми вітчизняного хокею визрівали дуже довго. Вони перманентно загострювалися і загоювалися. Зараз просто стали більш очевидними, ніж будь-коли. Реальні досягнення ставали все менш відчутними. Вітчизняна хокейна школа все менше продукує зірок світового рівня. Коли з'являються кошти, їх направляють на легіонерів, як це було з ХК Донбас. Зараз прийшов час, коли не те, що на легіонерів, а на те, щоб зіграти чемпіонат, кошти знайти складно. Як прийнято говорити, хокеїстів у нас достатньо, от хокейних клубів їм бракує. Поки ситуація з проведенням чемпіонату лишається невизначеною, ті, хто не хотів би попрощатися з хокеєм, підтримують форму, тренуються, грають у напівоматорських турнірах. Але чи довго вітчизняний хокей може існувати у такому вигляді? Цілком можливо, що найближчим часом з'являться люди, коли більш-менш прояснилася ситуація зараз політично, стосовно виборів саме, які, підрахувавши свої за і проти, підрахувавши свої доходи і розходи, зможуть на себе взяти цей тягар фінансування хокейного клубу четвертого, п'ятого, ще якогось. Тобто вони більш-менш представляють собі ситуацію, принаймні на найближчий рік, що вони зможуть витратити на цю команду. Але чи процес буде чекати цього господаря, тобто не будуть же ті самі власники тих трьох команд Кременчуга, Вітязя і Дженералс чекати якусь міфічну людину, яка нібито зрозуміє, що у неї кінці з кінцями якось сходяться, щоб профінансувати клуб на цей сезон. Вітіскоп. Спортивне відео.